Реалізація продукції та послуг в Україні стала складнішою через війну. Нестабільний курс долара, оподаткування прибутку, обмеження переказів коштів, знятий мораторій на перевірки. Як живеться бізнесу насправді та як йому допомагає чи не допомагає держава? В Україні кількість ФОПів на сьогодні перевищила 2 мільйони. Мікро та малий бізнес намагається втриматися, іноді відновити свою діяльність. Частина підприємців користується пільгами від держави, але вони все-таки сплачують податки та інші відрахування. У травні 2023 року підприємцями було сплачено 15,2 мільярди гривень. До прикладу, у 2021 році єдиного податку за усі 12 місяців було сплачено майже 35 мільярдів. Відтак підприємці працюють і роблять це результативно навіть у таких умовах. Наш герой Володимир Кравчук наразі має кавовий бізнес – мережу кав'ярень. Раніше намагався реалізувати себе у багатьох сферах підприємництва. Під час війни діяльність не припиняв, навіть розширював її та набирав оберти. Як і всіх людей, нас війна налякала не менше. Продажі наші впали в 3 рази. На той момент ми скоротили трошки штат, точніше не скоротили, а зробили меншу кількість робочих днів. Ми дівчат залишили тої кількості, яка я працювала, просто скоротили кількість робочих днів, ну і відповідно зменшилась трохи заробітна плата. Далі взяли себе в руки і зрозуміли, що треба працювати. Працювати, тим паче, що влада закликала працювати на благо економіки, тому було прийнято рішення і працювати. З початком війни держава спростила систему сплати єдиного податку. Втім, з'явились і нові витрати. Те, що стосується третьої групи оподаткування, то з 5% податку скоротили на 2%. Це, звісно, суттєво відчутно, тому що там при оборотах в 1 мільйон гривень підприємець сплачує там не 50 тисяч, а 20. Це, звісно, відчутно. Але я вам хочу сказати і від себе, і, мабуть, від більшості всіх інших підприємців, що витрати на податки, можливо, і зменшились, але ми почали в десятки разів більше витрачати грошей на допомогу армії, військовим, поліцейським. Ціни кожного дня ростуть, і ми не можемо навіть спрогнозувати, наче дивимося інфляцію, там 11% має бути. А по нашій групі товару це 40%. І дуже цей бізнес не спрогнозовуєш. Тобто є певні ризики, коли ти розраховуєш там умовно бюджетне відкриття там, 20 тисяч доларів, то по завершенню проєкту, ну, до відкриття проєкту ти виходиш на цифру 30, це на 50% більше. Немає стабільності, дуже важко. Але, знаєте, нема худа без добра, як то кажуть, чи добра без худа. Справа в тому, що під час повномасштабної війни пішов наплив переміщених осіб. Тут було 2 плюси. По-перше, збільшилась кількість відвідувачів в закладах, це перший момент. І по-друге, з'явився вибір персоналу. Бо питання персоналу – це дуже складна тема і болюча на сьогоднішній день для всіх підприємців, всі галузі абсолютно. Наче, слава Богу, нас держава не пресує, все добре, працюємо в нормальному режимі. І я думаю, що це було б некоректно зі сторони держави, тому що все одно бізнес витрачає дуже великі гроші на підтримку. Віктор Душак займається громадським харчуванням. Має значний досвід у цій галузі. Про те, як живеться зараз підприємцям, говорить відверто. В Києві трохи по-іншому, бо тут дуже велика структура. Наприклад, благоустрій – це просто жахіття якесь. Вони постійно якась загроза. Якийсь там літній майданчик стоїть не так, як потрібно, вони його просто зносять, як було, до речі, там тому тижня з кав'ярнею, чи, скажімо, сказати, кондитерською Хані. Це організація, яка по 600 тисяч донатить на ЗСУ, і це не має значення. Одна там якась там скарга і знесли майданчик, постійний перенос мафів. Замість того, щоб урегулювати саме питання з документами, вони їх переносять, зносять, наводять якийсь лад в Києві. Це дуже добре, але чи зараз це треба робити? І це так постійно. Це перевірки, штрафи, перевірки, постійний саме такий тиск.
Він має бути, але чи має він бути зараз, чи вже після війни, після нашої перемоги? Можливо, це так. Чоловік вказує, що постійною проблемою є банківська система. Дуже великий тиск зараз з банківської сфери, постійні перевірки, ти не можеш зняти готівку, бо треба якісь накладні показувати, договори. Хоча заходять гроші від ФОПа до ФОПа, але постійні перевірки, там блокування карт і так далі. Це також впливає на роботу твою, ти постійно думаєш, як тебе робити. Навіть ти, працюючи чесно, і гроші, ще раз кажу, приходять від ФОПа до ФОПа офіційно, але все одно банк перевіряє постійно. Це треба робити, це в електронному виді, і це знову ж таки якась там тривога, і нічого не працює, ти не можеш скинути, бо показати ти так нічого не можеш прийти до відділення, треба все через сервер, і це також важко. А от у роздрібній торгівлі працює Павло Чуб. Займається продажем косметики для чоловіків. Підприємець у справі з 2018 року. Володіє власним магазином і барбершопом. Він відчув турбулентність у бізнесі під час пандемії коронавірусу. Кредит без застави з 5-7-9, але я взяв, мені запропонували цей кредит, там були такі пільгові умови, що відсоток не нараховується, тобто я зараз гашу тільки тіло кредиту. Під час військового стану, якщо знімається військовий стан, то там вже, якщо я не помиляюсь, 5%. Це дуже допомогло, тому що за рахунок цього я, по суті, зміг збільшити асортимент, я збільшив рекламний бюджет, і це мені допомогло найняти двох співробітників на магазин. І, ну, скажімо так, ці моменти, звичайно, от мені допомогли. Зараз також подаю на грант, на підтримку бізнеса. Підприємець вважає, що держава повинна бути більш підтримуючою у ставленні до бізнесу. Гайки закручуються, це відчувається. З однієї сторони є певні плюси в тому, що є там кредитування, є невеликі, ну, такі відсотки, які можна потягнути в кредитах, є гранти, а з іншої сторони підвищується контроль, підвищуються ті самі перевірки і все інше. Контроль потрібен, але повірте, я, наприклад, зацікавлений в тому, щоб люди, щоб економіка розвивалась, щоб люди отримували достойну заробітну плату, платню. Я хочу, щоб економіка, в тому числі ВВП і все інше розвивалась, тому, ну, я не знаю, чи доцільно зараз це все, ну, скажімо так, під такий контроль ставити. Якби я починав би зараз, от мене нічого не було, я от сьогодні прийняв би рішення. Ну, я б, можливо, дуже сильно подумав би, чи починати от зараз, чи почекати там більш стабільних часів. Оце б я подумав би. Але так як я вже в цій каші в 2018-му і вже дуже багато сил потрачено, то я, ну, в мене іншого виходу немає. Своїм баченням поточної ситуації ділиться директорка регіонального фонду підтримки підприємництва Ольга Ковальова-Алокілі, яка комунікує з бізнесом на Кіровоградщині. Жінка теж є фізичною особою-підприємцем і займається страхуванням та пенсійним забезпеченням. Ольга стверджує, що головна проблема полягає в недостатній прозорості бізнесу. Я скажу, що працюю з бізнесом безпосередньо, ну, вже більше там 20 років. І повірте, не було би ніколи такого моменту, коли би бізнес і підприємці сказали: уже зараз на часі, ми згодні, фіскалізуйте, і ми будемо вести весь облік наших готівкових операцій. Не було би ніколи такого. Тому, звісно, що це не зовсім популярне рішення для тих, хто звик працювати, знаєте, так, в зошиті. Це не новина. Ви знаєте, що багато років вже підходили стосунки бізнесу і держави до того, що має бути повна фіскалізація. І відтерміновувалися мітинги не на часі, не на часі, не на часі. Скажу так, що
Це не новина для підприємців і бізнесу. Вони вже багато мали часу для того, щоб підготуватися. І в даному випадку я точно знаю, для того реального сектору економіки, який працює давно та навіть для початківців, для них немає проблеми. Повторюся, немає проблеми. Тому що держава підготувалася, дала комфортний період, дала засоби. Це не збільшить суму сплачених податків підприємцями. Тому це міфи, що когось тиснуть і когось душать. Ні, скільки вони платили податків, стільки вони і зараз будуть платити. Зміни в нас були ще з 22-го року, але, можна сказати, вони були відтерміновані через військовий стан, тому що дійсно після початку повномасштабного вторгнення підприємцям було запропоновано і добровільну сплату податків, були ряд нововведень, і зараз фактично повернувся бізнес в звичайний режим оподаткування. Дійсно залишилися деякі пільги, тому що ті штрафні санкції, які передбачалися по законодавству, вони зменшені в 3 і в 4 рази. І дійсно з 1.10 у нас уже підприємці, бізнес, ті всі, хто працює з готівкою, вони мають фіскалізувати всі свої ось ці готівкові операції. У випадку труднощів у справах чи коли є питання про утиски з боку контролюючих органів, представники бізнесу можуть звернутися до регіонального фонду підтримки підприємництва і отримають підтримку, запевняє Ольга Ковальова-Локілі. Наразі на Кіровоградщині зареєстровано 55 906 підприємців у секторі малого і середнього бізнесу.